Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Час прогнозу погоди на 9 каналі. Зимовий синоптикець сьогодні дає вам план на вихідні – 19 і 20 грудня. Для початку зазирніть під подушку і перевірте, чи були ви чемними і добрими цілий рік. Кажуть, Святий Миколай під час пандемії планує обдарувати не тільки дітей, а й дорослих. Так чи ні, перевіримо скоро. У Дніпрі субота буде густо хмарною, трохи сніжною і доволі туманною. Особливо в другій половині дня ймовірність туману більше за 50%. Температура повітря від 0 до мінус 3, вологість 97% і тиск атмосфери надмірно високий. В неділю 20 грудня без опадів, але так само похмуро. Побачити сонце нам не світить. Температура повітря 2-4 градуси морозу. Відчувати будемо як 5-7 нижче нуля. У Нікополі та Марганці навпаки. Субота без опадів, а в неділю сніжитиме. 19 грудня – висока вологість і туман. Температура на градуснику 0-2, а насправді 1-4 градуси морозу. За відчуттям. В неділю сніг і холодніше. Бачимо 1-3 градуси морозу, відчуваємо 5-7. Кам'янське, Павлоград та Новомосковську. У вас буде сніжна субота і трохи сонячна неділя. 19 грудня у ваших краях похмуро. На градусник можна не дивитися. Одягайтеся на мінус 3 в суботу і мінус 6 у неділю. Дуже висока вологість приведе за собою туман, а тиск атмосфери зберігається високим і надалі. Жовті води і Кривий Ріг. Вам на суботу видали трохи дощу. Зате неділя буде без опадів і навіть сонячна. 0-1. 19 грудня відчувається як 1-4 градуси морозу. А 20-го бачимо 0-. Про 19 грудня ви все і так знаєте. А от про 20-те б'юся об заклад – ні. А це день святого Амвросія, який перериває низку зимових свят. Нібито підсумок підбиває, бо далі тільки католицьке Різдво, яке ми святкуємо не так давно, і, власне, Новий рік. До речі, саме за 20 грудня мої попередники визначали характер січня. Яка погода на Амвросія, така і весь перший місяць зими. Отже, спостерігайте, записуйте. У січні побачимо, чи правда. З вами був Синоптикет. Вихідного дня. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!